цей день, як ніколи, доречно обговорити основні тенденції розвитку світової науки загалом та університетської, зокрема. Одних із дієвих чинників успішності країни, людини в сучасному світі конкуренції є освіта, наука, інноватика, інтелектуальний капітал. Складно уявити сучасну успішну країну без науки. Можна погодитись з думкою про те, що нація без науки – нація рабів. Аналіз сучасного стану світової економіки свідчить, що майже третину світових видатків на науку беруть на себе Сполучені Штати Америки, п'яту частину видатків Китай та країни Європейського Союзу, десяту частину – це Японія, інші, а це дві третини людства, оплачують менш як чверть видатків на науку. Частку витрат за останні роки суттєво збільшила Бразилія, Туреччина і навіть країни Африки. Все частіше роблять ставку на дослідження та інновації, і це закономірно. Адже без цього є неможливим диверсифікація економіки, розвиток сучасної інфраструктури, вирішення проблем природнього та антропогенного характеру. Доля України у світовому науковому бюджету більш ніж скромна. Ігнорування питань розвитку науки і техніки, фінансування залишковим принципом призвели до того, що Україна, маючи істотні природні порівняльні переваги, вигідне географічне розташування та високий потенціал трудових ресурсів, при її відносно невисокій вартості стає сировинною базою більш розвинутих європейських країн. Подальше ігнорування проблем освіти і науки може призвести до повної технологічної ізоляції України та остаточного руйнування тих здобутків вітчизняної науки, що ми маємо у сферах приладобудування, аерокосмічній, металообробній та інших галузях національного господарства. Як переконує закордонний та вітчизняний досвід, провідним осередком формування інтелектуального капіталу, що набагато цінніший за фінансовий, природній, є університетська освіта і наука, які знаходяться на державному фінансуванні. Розглянемо дві складові – фінансування і кількісні показники наукового потенціалу. Кошти товариства – от, це таблиця 2, і можемо подивитись таблицю 3, слайд 8, і таблиця 3, динаміка витрат на науку відсотків до ВВП в Україні, це слайд 9. От, ви знаєте, що я буваю у інших країнах дуже рідко, але навіть те, що я бачу, от нещодавно я був в Азербайджані, минулого року я був у Польщі, і, звичайно, я задумуюсь над тим, як далі ми будемо будувати науку, наукові розробки без належного державного фінансування. Тому що, по суті, те, що відбувається у нас, спрацьовує людський ресурс. Другими словами, спрацьовуєте ви. Все держиться ще, як кажуть, на старій закалці. Якщо вона буде природньо завершуватись і не буде покращення фінансування, ми можемо мати взагалі якісь наслідки зовсім не ті, за якими дуже часто говоримо про європейське співтовариство, про перспективу нашої молоді, нашої молодої науки і так далі, і так далі. Тому ми не тільки в своєму середовищі, ми повинні і поза цим говорити і ставити питання саме про відношення, починаючи з державного рівня, до розвитку науки. За офіційними даними, показники витрат на науку у відсотках до ВВП в Україні мали таку динаміку. 2013, це ви бачите на 9-му слайді, 0,33, 2014, 0,28, 2016, 0,16. Загально прийнятна практика хоча б на рівні 0,9. Розуміємо, що є ряд проблем. Проблеми є, були
будуть і будуть. Але ми повинні якимось чином вникати в ці проблеми, бо вони нас торкаються. Виявляється, ці проблеми є, як ми завжди кажемо, ми там є проблеми фінансові, Україна, там у нас не так розподіляються фінанси, не дотується наука і так далі. Виявляється, такі проблеми є завжди, і скрізь, і в світі теж. І от я поставила перед собою таку задачу. Я вирішила полистати кілька журналів, відомих журналів, найбільш цитованих журналів, які мають індекси цитувань 10-12. Це журнали Nature і Science, які мають досить довгу історію, і в яких, виявляється, є публікації не тільки наукові за фахом профілі, а є такі питання, які просто всім болять. Засновник школи психокорекції Тамара Семенівна Яценко. Будь ласка, запрошуємо. Добрий день, шановні колеги. Я рада всіх бачити, рада привітати з тим святом, яке нас об'єднує в цій аудиторії. І хочу сказати, що дійсно наукові наші пошуки – це, мабуть, те тепле в нашій душі і таке найчистіше, можливо, найсвітніше, що скрашує будні нашої професії. Чесно кажучи, я не знала, що я сьогодні буду робити сповіщення. Не знаю, з яких причин. Але я чесно. Але я рада цьому, тому якщо ви відчуєте, що то якийсь експромт, то вже вибачайте. І так, якщо в даній аудиторії при такій тематиці, при такому святі, до якого ми всі причетні, то, звичайно, що я хотіла б сказати про специфіку саме наукових досліджень, які проводяться під, мабуть, гідою університету, за що ми дуже вдячні, за сприяння, за розуміння, і дослідження психологічного порядку. Тому що психологія – це універсальне, вона стосується абсолютно кожного з вас, хочете чи ні, але не будучи психологом, ви не могли б бути викладачем, ви не могли б бути хорошим батьком і, очевидно, легко і приємно спілкуватись один з одним. Коли ще давно, коли ми починали взагалі дослідження цієї галузі, то навіть викликало подив, як це можна науково досліджувати сферу спілкування. Я хочу уточнити, ми не сферу спілкування досліджуємо, а досліджуємо людину, досліджуємо ті бар'єри, ті, можливо, причини, які обумовлюють лишню витрату енергії, невиправдане псування взаємин, певне навантаження внутрішнє, яке людина переживає. І все це, звичайно, що можна виявляти в сфері спілкування. Хотіла б подякувати, звичайно, ректора, я вже дякувала нашого нинішнього Олександра Володимировича, і Боєчко Федора Федоровича, який багато доклав зусиль, зокрема, я при цьому ректорі попала в докторантуру, доклав зусиль до того, що все-таки така галузь, як практична психологія, зокрема глибинна психологія, яку потім при моїй же ініціативі, як я б сказала, Боже послання, що ми зрозуміли, що не можна наводити косметику в поведінці, а потрібно шукати витоки певних тих шероховатостей, про які я говорю, десь глибше. Якщо так коротко, то механізми, які заважають нам часто у спілкуванні, вони пов'язані із слідовими ефектами. Ще Павлов у своїх дослідженнях, які я пройшла саме в галузі глибинної психології, нами доповнено структуру Зігмунда Фрейда, яка була представлена лише по вертикалі. Це суперего, его, ід,
де Фрейд говорив про внутрішній конфлікт, антагонізм і так далі. Ми показали, що в психіці, враховуючи те, що я тільки що говорила, є лінійні взаємозалежності. Тобто минулий досвід, він конкурує з теперішнім досвідом. І, звичайно, оця конкуренція для людини є невидимою. Її потрібно досліджувати. Ті, хто приходить в групу, звичайно, що першим необхідною передумовою є спонтанна і невимушена поведінка. У прокомуністичному режимі, коли ми досліджували, звичайно, це зрозуміти було дуже важко, тому що все повинно бути контрольовано і так далі. Тут говорилось вже в цій залі про синтез взагалі і дотичність інших дисциплін і так далі. Я хочу сказати, що наше дослідження, воно виросло саме на тому, що ми поцікавились і Пригожином, хімік, який отримав Нобелівську премію, який показав, що порядок, справжній порядок, закономірний, якби, якому підкорений Всесвіт і хімічні процеси і так далі, він породжується із хаосу. Порядок із хаосу, його книга, вона стала відома на весь світ. Таким чином, ми спирались на те, що усі залишкові явища, які людина переживає, вони осідають у вигляді фіксації, слідів і так далі, це незавершена справа, а будь-яка незавершена справа, це довів німецький вчений Курт Лівін, вона залишає потенціал енергії, якби довершити. Таким чином, всі витіснення впродовж життя, які рятують людину від актуальних переживань, підвищено напружливих і так далі, вони потім осідають і під опорами зберігають свій потенціал енергії, і таким чином вони просяться на поверхню. От чому спонтанність і невимушеність поведінки дозволяє справді побачити ті імпульси, про які людині невідомо. Є спільні праці з Володимиром Івановичем Бондарем, тому що ми при його інституті започатковували цю лабораторію. Тобто ми виходимо трохи за рамки даного вузу у цих дослідженнях. Ну, крім того, в академії, відділення академії, я очолюю психологічну службу саме в нашій країні, співпрацюємо із панком Віталієм Григоровичем, який керівником є від міністерства по цій службі. Я знаю вислів нашого філософа Сковороди, який говорив: «Пізнай себе і сотвори себе». Нічого не пізнаєш божественнішого, поки не пізнаєш самого себе. Тому якраз... Святі слова. Да. Ну, тепер з підготовкою. Надамо слово... заслуженому діячу науки і техніки України професору Лизогубу Володимиру Сергійовичу. Скажу одне, що ми займаємося проблемами мозку і серця. Це є найперспективніша галузь, бо тільки мозком і серцем можна щось досягти. От. І то наші здобутки якраз і лежать у цій площині, які ми сьогодні маємо. Я зупинюся на двох, ну, мабуть, можливо, два, якщо час дозволить, третю проблему, яку я хотів би висвітлити тому, щоб ми в подальшому рухалися трошечки ефективніше. Сьогодні вже звучало, я вже не пам'ятаю з кого, хай мене перепрошую, хто це сказав, але я ще хочу раз наголосити на тому, що нам треба об'єднуватися. Ну і ось та ж Тамара Семенівна зараз говорила про ці аспекти. По-моєму, почала Тетяна Володимирівна. Васильівна, да. Олександр Володимирович сьогодні говорив про це. Об'єднатися в якому напрямку? Ясно, що в стратегічних напрямках. Ну, тільки зараз можна так вижити, і тільки це є шлях у подальше наше майбутнє. Я думаю, що у нас зараз склалася така, ну, я думаю, вже непогана творча співпраця із фізиками. Ось ми вчора були у них на засіданні, до цього ми вже декілька разів зустрічалися. У них є лабораторія фізико-хімічних досліджень. Дякую. Зараз свято. Дякую. До слова запрошується Анатолій Григорович Морозов. Шановні колеги, щойно із слів
добродіяла Загуба, прозвучала дуже гарна думка щодо необхідності інтегративних досліджень. І сьогодні в планах роботи Інституту селянства з'явилася тема, яка, думаю, буде близькою і дасть можливість залучитись до неї практично кожному, хто тут є. Це проблема води. Ми, історики, знаємо давню істину, що історія – це наука, коріння якої в минулому, але вона націлена в майбутнє і детермінована сучасністю. Здавалось би, ми живемо на березі Дніпра, і з вікон наших аудиторій, кабінетів видно безмежні простори води, але ми цим, можливо, і трішки розбаловані, і не розуміємо, якої гостроти сьогодні, наскільки гостро стоїть проблема якісної питної води для нашого населення. Ну, я ще на початку 70-х років приходив додому в Черкаси, в себе відкривав кран, брав кухоль і пив, і мені в голову не могло прийти в тому, що тут якісь можуть бути проблеми. А що ми маємо сьогодні? Сьогодні лише людині несповна розуму прийде в голову, що дати дитині відкрити кран і дати йому води. То це ж ми в Черкасах, на березі Дніпра. Люди добрі, а що в індустріальних районах робиться? Я з повним правом можу сказати, що там п'ють всю таблицю Менделеєва в концентраціях, які далеко перевищують можливості нормальної адаптації людського організму. І як не дивно, в нашій Черкаській області наші села, в силу тих урбаністичних тенденцій, в цілому позитивних, які ось проявляються вже декілька десятків років, сьогодні найбільш потерпають від якості води. Рада молодих вчених Черкаського національного університету в собі 24 молоді ініціативні науковці, викладачі та аспіранти і своїм основним заданням визначила пошуки, підтримку та талановитих дослідників серед молодих учених, також студентів. Кожного року Радою молодих учених на базі Черкаського національного університету організовано проводиться всеукраїнська наукова конференція молодих учених, відома як Родзинка. І відповідно дана конференція щоріч набирає близько 500 студентів не тільки нашого університету, але і університетів в Україні. Минулого року в рамках науки до дня, в рамках заходів до Дня науки в Черкаському національному університеті Радою молодих вчених була організований захід «Наука інноватика. Вітчизняний зарубіжний досвід». Даний круглий стіл буде щорічний, також буде проводитися в цьому році, 26 травня. Минулого року взяли 47 науковців з України і 6 науковців з зарубіжних країн, зокрема в Польщі, Данії, Румунії, Швеції та інших. До основних завдань членів Ради молодих учених додався ще один напрям роботи – це організація та розвиток міжвузівського співробітництва. Так, у травні 2015 року Ради молодих учених була здійснена і підписана головами відповідних рад вищих навчальних закладів угода про асоціацію Рад молодих учених Черкаської області. У 2016 році Рада молодих учених активізувала роботу у напрямку міжнародного наукового та культурного співробітництва. Як відомо, ми отримали ліцензію навчання іноземних студентів, які сьогодні навчають 10 зарубіжних країн, таких як Азербайджану, Лівії, Марокко, Туркменістану, Гани, Зімбабве, Пакистану, Малайзії, Лівану і Нігерії. І відповідно це дає можливість розширити коло наукового пошуку і міжнародної співпраці. Адже залучення іноземних громадян навчання до вишу – це не тільки формування міжнародної репутації, але відповідно це серйозний стимул для підвищення якості освіти в Україні. І надзвичайно актуальними для успішної роботи молодого
науковця залишаються соціальні питання. Це питання заробітної плати та проживання. Не секрет, що молодий науковець, викладач, який не має наукового ступеню, він не може конкурувати із іменитими науковцями щодо розподілу навантаження. Відповідно, багато хто із молодих науковців не мають житло, і що негативно позначається на бюджеті в їх сім'ї та можливості зосередження наукових дослідження. Тому прошу сприяти молодим науковцям у вирішенні питання отримання житла хоча б в порядку через міському виконкому. Дякую за увагу. Нагородження з Дня науки короля Ярослава Дмитровича, заступника директора навчально-наукового центру. Нагородним знаком почесна відзнака директора. Я його так давно. За особистий внесок. Щодо захисту демократичних цінностей, прав і свобод людини, громадянина, національних інтересів держави і європейського вибору Масненка Віталія Васильовича. Слава Україні! Здравствуйте! Почесною грамотою університету нагороджується Кібальник Любов Олександрівна, доктор економічних наук, професор кафедри економічної теорії Міжнародної академії. Самойленко Лариса Яківна, завідувач кафедри державного управління соціально-політичного наук, кандидат наук державного управління, доцент. Кандидат педагогічних наук, доцент, докторант кафедри математики та методики навчання математики. Сердюк Олександр Анатолійович, кандидат економічних наук, старший викладач кафедри прикладної математики. Орлова Наталія Володимирівна, доцент кафедри іноземних мов. Подяка університету вручається Яценко Тамарі Семенівні. Почесною грамотою правління освіти і науки Черкаської державної обласної адміністрації нагороджується Костюкова Олена Миколаївна, директор ресторанної справи. Кукуленко Луб'янець Інна Володимирівна, виконуючий начальник обов'язків завідувача кафедри соціальної теорії та психології, кандидат психологічних наук, доцент. Гінгаличева Ірина Віталіївна, завідувач кафедри дошкільної освіти, кандидат педагогічних наук. Тамарі Іванівні, Бондарчуку Сергію Вікторовичу, Гадецькій Зої Митрофанівні, Ілюсі Олександру Володимировичу, Калькову Антоні Володимирівні, Кирилюку Євгену Миколаєвичу, Кретову Павлу Васильовичу, Лодарку Євгену Олександровичу, Михайлі Наталі Григорівні, Михайлюку Юрію Миколаєвичу, Немченку Вадиму Вячеславовичу, Овчаренку Анжелі Олександрівці, Погребняку Олегу Степановичу, Попові Наталі Олександрівні, Прощаликіні Аліні Миколаївні, Рибалку Алевтині Володимирівні, Руденко Наталі Петрівні, Савченко Ірині Степанівні,
Світловій Олені Дмитрівні, Соколенко Світлані Вікторівні, Сторожук Надії Вікторівні, Таран Алі Анатолійовні, Уманській Вікторії Григорівні, Шитик Людмилі Володимирівні. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати проведення наших таких і робочих зустрічей і урочистостей. Хочу подякувати всім за ту роботу, яку ви робите. І ми добре розуміємо, що більше всього це наш людський фактор, це ваші здібності, це ваша підготовка, ваші досягнення.